вчитимуться рукопашному бою та як поводитись зі зброєю. На Лановеччині запрацював табір «Подільсько-Волинська Січ». Молились за військових та український народ. Митрополит Епіфаній відправив літургію у Тернопільському храмі. Мапа України з чорнобривців. У Тернополі організували захід до Дня біженців, під час якого садили клумбу і співали патріотичних пісень. У Молоткові Лановецької громади запрацював літній військово-патріотичний табір «Подільсько-Волинська Січ». У перший день для учасників провели майстер-клас із сироваріння. Готували моцареллу. Тягни туди. Тягни. Легенько тягни. Тягни. Тепер знов до куби. І знов тягни. Враження вітчизьке. Я була ще минулого року. Тут було дуже чудово, емоцій куча. Розказують нам про історію, розказують про Україну, розказують різні цікаві речі, які дійсно потрібно знати. Бунчужна табору Ольга Майструк бере участь у літньому таборі вдруге. Дівчина розповідає, що цьогоріч зібрали 120 дітей із 9 областей України. Ну, вони тут дуже сильно якось згуртовуються разом, там і пісні, і якісь завдання виконуємо. Ну, тобто для них не було поділу, там, що ми там західної, східної України або там вікові категорії. Вони всі разом дружненько сиділи. Табір організували громадська організація «Десантно-козацький рій» та благодійний фонд «Подільсько-Волинська Січ». Керівник Володимир Мосейко каже, що перше таборування триватиме до 28 червня. Плануємо провести ще 4 таких таборування. Цього року, щоб по максимуму оздоровити, здружити дітей. Я думаю, що за тими дітьми майбутнє, а коли діти тут подружаться і з Луганщини є, і з Одещини, і з Миколаївщини, це ні один ворог, ні одна пропаганда не може їм сказати, наскільки тут страшні живуть люди на Заході. На проведення табору «Подільсько-Волинська Січ» цьогоріч витратять майже 250 тисяч гривень, каже Володимир Мосейко. За його словами, це гроші меценатів із-за кордону. Діти за табір не платять. Прийматимуть дітей до вересня. Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Діана Федорук, Вікторія Стрілець. Новини на Суспільному. Тернопільщина. 300 тисяч гривень виділила Чортківська міська рада на компенсації людям, які отримали травми під час ракетного удару. Про це розповів міський голова Чорткова Володимир Шматько. За його словами, це гроші з бюджету громади. Міськрада планує виплатити по 10 тисяч гривень кожному, хто звернувся за медичною допомогою. Таких людей 30. Нагадаю, 11 червня близько 22 години 4 російських ракети вдарили по Чорткову. Вони пошкодили житлові будинки. Тоді госпіталізували 22 людини. Згодом за допомогою звернулись більше жителів Чорткова. На сьогодні у лікарні перебуває одна людина, розповів керівник Чортківської лікарні Ростислав Шульський. Божественну літургію відправили у кафедральному храмі Різдва Христового. Її очолив предстоятель Православної церкви України митрополит Епіфаній. Благодать Господа нашого, Ісуса Христа, любов Бога і Отця, і причастя Святого Духа нехай буде з усіма вами. Помолитися разом з блаженнішим прийшли близько тисячі тернополян, каже настоятель храму отець Володимир Ільчишин. Частина з них слухали службу на вулиці, серед них тернополянка Надія Купина. Місто наше, як кажуть, тил для сьогоднішніх подій на сході. І тут багато людей приїхало, які втратили свої домівки. І зараз їм потрібно, власне, таке Боже опіка, Боже благословення. А те, що приїхав предстоятель, це подвійно для них радість, бо вони не залишені, вони з Богом. Митрополит Епіфаній розповідає, приїхав до Тернополя, щоб відзначити День чудотворної ікони Божої Матері Тернопільської і попросити у неї миру для України. Ми з особливими почуттями перед цим чудотворним образом звертаємось до Пречистої Діви і просимо захистити, покрити омофором від усякого зла мирних мешканців, які від нашестя чужинців нині страждають. Ми просимо благодатного захисту для наших мужніх воїнів-захисників. Після цього митрополит вручив місцевій владі та медикам ордени Православної церкви України – Пантелеймона, архістратига Михаїла, Миколая та княгині Ольги. Чудотворну ікону Божої Матері Тернопільської несуть бійці Національної гвардії.
Настоятель храму отець Володимир Ільчишин розповідає, ця ікона вперше замироточила у 1730 році. Вона вціліла після Першої та Другої світових воєн, каже отець. Навіть я став свідком чуда, коли мама приїжджала з дівчинкою із Києва. Дівчинка була важко хворою. І вони декілька раз на рік намагалися приїхати до цієї ікони. І дійсно відбулося чудо. Десь на третій-четвертий раз дівчинка пішла на покращення. Мирослава Західна, Андрій Рабада. Новини на Суспільному. Тернопіль. У Тернополі перекрили рух транспорту на перетині вулиць Татарська і Глибока. Там обстежують підземні комунікації, бо на цій ділянці дороги постійно просідає асфальт, розповів начальник відділу технагляду Тернопільської міськради Олег Вітик. За його словами, шукають способи, як вирішити проблему. Дорогу перекрили до 18 липня. Не можемо поки що вияснити, яка причина пошкодження каналізаційних чи дощових мереж. Повинні оце перехрестя повністю відфрезернути, поміняти всі інженерні мережі, розділити потоки дощової і самопливної каналізації. На даний час проводиться влаштування знаків. Знаків дуже багато, тому що зміна організації дорожнього руху передбачає двосторонній рух по вулиці Дівочій і за Монастирського Антіна. Так само тут Глибока буде повністю перекрита, з цієї сторони Татарська також буде перекрита тільки до депо і до власників будинку володінь. Об'єкт доволі складний, тому що самопливна каналізація, ви знаєте, що вона для того, щоб її перекрити, необхідно перекрити воду і поміняти всі колодці. Колодці ще муровані, цегли, вони вже розрушилися давно. Необхідно їх замонолітити, поставити на кривочні плити, нові люки з кришками, де необхідно. На даний час ми маємо 12, поки що 12 люків інженерних мереж. Скільки коштує ремонт на цих вулицях, буде відомо після його завершення, каже Олег Вітик. У Тернополі встановили 500 ліжок для переселенців, які тимчасово живуть у школах. Їх розмістили в 5 навчальних закладах. Ліжка, матраци, ковдри, подушки та постільну білизну закупили норвезькі донори та благодійний фонд Stabilization Support Services, розповіла регіональна менеджерка Норвезької ради у справах біженців Екрам Нікола. Ми усвідомлюємо, що школи – це не довгострокове вирішення проблеми, але водночас ми розуміємо, що зараз є така потреба. Тим більше, що школи зараз не використовуються за призначенням. Якщо ми можемо зараз допомогти, ми це робимо. Тож місто матиме можливість використовувати ці ліжка і матраци спочатку тут, а згодом перемістити їх на іншу локацію, де вони будуть потрібні. За словами координаторки благодійного фонду Stabilization Support Services на Тернопільщині Яни Шкуратової, замовляли ліжка та матраци в тернопільських виробників. Хочу подякувати за те, що ви почули мене, коли я просила не завозити в Україну вживані ліжка, а коли ви почули те, що я дуже наполягала, щоб ми підтримали власне місцеве виробництво, дали місцевим людям зарплати, це була сплата податків в місцевий бюджет, це дуже зараз важливо в час війни. У Тернополі на сьогодні зареєстровані 25 тисяч переселенців, розповів міський голова Сергій Надал. У нас є декілька шкіл, де до цього часу живуть внутрішньо переміщені особи. Це в більшості ті люди, які втратили все. Люди, які з Донецької області, з Луганської області, з Харківської. Звичайно, що ми готуємося до 1 вересня, будемо готувати наші школи, щоб діти мали можливість йти поночі навчитися. І запропонуємо приміщення, де зможна буде провести певну реконструкцію і переселити цих людей. А до цього часу вони знаходяться поки що в навчальних закладах. Це вже друга така допомога для Тернополя з початку повномасштабної війни, розповіла Яна Шкуратова. За її словами, загалом у школах вже встановили 1000 ліжок. Соломія Струс, новини на Суспільному, Тернопільщина. З центру «Допомога армії» від Тернополя відправили перший вантаж для українських захисників. Посилки повезуть у Запорізьку, Донецьку, Дніпропетровську та Харківську області, повідомив волонтер громадської організації «Схід і Захід єдині назавжди» Василь Кунько. У пакунках – гігієнічні засоби, продукти та військова амуніція. Зараз беремо цей напрямок, потім через 8-10 днів візьмемо Рівенщину, Житомирщину, Київщину, Чернігівщину і Сумщину. Тобто, щоб цей проєкт ми так само, цю частину кордонів ми могли зачепити і доставити хлопцям так само. Передачі, там генератори, ви бачите, амуніція,
продукти харчування, шкарпетки, гігієна, якісь для приготування їжі, підставки, якісь банячки, там, мішалки, футболочки тактичні, розумієте. Все, що необхідно. Через центр «Допомога армії» від Тернополя можна безкоштовно передати посилки військовослужбовцям, каже міський голова Сергій Надал. Цього разу відправили 20 пакунків від тернополян. Ми докомплектуємо також тим, що є наявне в наших унітарних штабах. Це стосується військової амуніції, взуття, це стосується засобів гігієни, нижньої білизни, продуктів харчування довготривалого зберігання. Перша поїздка буде роблять ті волонтери, які знають маршрут, які знають, куди їхати, які знають, як вірно передати, для того, щоб не було жодних помилок. Подальше ми будемо залучати також і тих, хто зголосився. Я дуже дякую тернополянам, які зголосили здати свої машини, які зголосили здати свої, або бути водіями для того, щоб доставляти. От. Але для того, щоб, звісно, перша поїздка має бути тих, хто добре орієнтується, хто знає маршрут. З Тернополя українським військовим посилки відправлятимуть через 10 днів. Волонтери відвідуватимуть різні регіони, де відбуваються бойові дії. Жінки у Тернополі шиють спідню білизну для українських військових. Ідею запропонувала тернополянка Наталія Орищак одразу після повномасштабного вторгнення Росії. Напевне, це був такий психологічний більший фактор, щоб чимось задіяти себе. І в мене виникла ідея, подумала, що труси це такі речі практично на війні одноразові. І, звісно, в такі часи, коли організовується все на фронті, на війні їх буде не вистачати. Тернополянки зорганізувалися, відшукали швейні машинки, тканину та розпочали виробництво. Ніна Лиса робить викрійки на різні розміри. На шпалерах викроїли викрійки, починаючи від 48-го до 58-го, тобто різних розмірів. Кожен взявся робити викрійки, всі сусіди, які змогли. Тканину на спідню білизну для українських захисників приносять тернополяни. А у процесі виробництва задіяні 20 осіб, каже голова громадського об'єднання багатодітних сімей Тернополя «Велика родина» Наталія Задойона. Брат жінки захищає Україну. Мій брат пішов на передову, він служить. От. І коли ми передавали от йому передачу, я взяла труси, кажу, давайте ще передам туди. І коли я з ним розмовляла, то він казав, саме краще, каже, от ніби труси, каже, самий ходовий товар, тому що каже, передавала мені, а ходить вся рота. Вони ж не можуть, так як ми вдома, прийняти душ, помитися чи ще щось. І от нижня білизна, щоб вони себе почували комфортно, думаю, це в першу чергу для них є. Від початку повномасштабної війни жінки пошили понад 7 тисяч трусів, розповідає волонтерка Наталія Орищак. Спідню білизну відправляють українським воїнам на Донеччину, Харківщину, Одещину. Дівчата строчать так гарно, що ми казали, ми навіть є бренд Русардія. Ми навіть не знали, що є такий бренд, то ми так казали, що у нас буде Русардія. Хлопці так пожартували, каже, якщо труси, то тільки зайчиками. Нема питань, зробимо. Людмила Путькалець, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Патріотичний концерт організували студенти педагогічного університету біля Тернопільської дитячої бібліотеки. Музиканти грають на гітарах, саксофоні та барабані. Студентка факультету мистецтв Анна Монюк виконує пісню гурту «Калош» «Стефанія». Ми вирішили прославити українські пісні, нашу державу, для того, щоб підняти бойовий дух, в першу чергу, всіх українців. От, і підбрали пісні, які зараз сучасні, актуальні, і які знають практично всі українці. На концерт прийшли близько 50 людей, серед них тернополянка Лілія Грицан з 9-річним сином Андрієм. Жінка каже, дитина відвідує бібліотеку 3 рази на тиждень. Ми дуже раді, що завжди приводять якісь заходи. У мене малий сам біжить і з радістю в будь-яких заходах хоче приймати участь. Такі пісні, таке висаджування квітів, будь-що це підтримує наш дух, додає нам сили боротися далі. Захід працівники бібліотеки організували до Всесвітнього дня біженців, розповідає одна з них Надія Качуровська.
щоб нагадати людству, що є така проблема. Біженці є не тільки в Україні, біженці є на всій земній кулі. І є проблема війни, яку потрібно, цю проблему треба вирішувати, бо війна нікому не потрібна. Також працівники бібліотеки висадили понад півсотні квітів у формі карти України. Квіти в кольорах державного прапора – сині та жовті, більшість з них – чорнобривці. Доглядатимуть за клумбою жителі мікрорайону «Дружба», каже Надія Качуровська. За її словами, Всесвітній день біженців відзначають 20 червня. Його запровадила Генеральна асамблея ООН 4 грудня 2000 року. Мирослава Західна, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Богданна Корнійчук з Ланівців здійснила дитячу мрію та стала дільничною офіцеркою. 22-річна дівчина працює в 2-му поліцейському відділенні. Розповідає, професію обрала одразу, як і напрямок роботи. Я не люблю сидіти на місці, не люблю кабінетну роботу. Я обожнюю спілкуватися з населенням, по мірі можливості вирішувати їхні питання, допомагати їм. Дівчина каже, найчастіше в роботі стикається з домашніми сварками, конфліктами між сусідами та дрібними крадіжками. Також разом з колективом відвідують самотніх пенсіонерів у Лановецькому терцентрі. Їм не тільки привозять продукти, а й розповідають, як уникнути шахрайства та вислуховують проблеми людей. Надають інформацію для одиноких престарілих громадян про їхню поведінку, які можуть бути нюанси виникати в їхньому житті, пов'язані з шахрайством та з дискримінацією людей. Співпрацюють дільничні офіцери із органами місцевого самоврядування, каже секретарка Лановецької міської ради Вікторія Хом'як. Лановецька міська рада тісно співпрацює із дільничними офіцерами Лановецького відділення поліції, адже саме від їхньої професійної роботи залежить добробут та спокій наших громадян. В основному це громадський порядок, його забезпечення та благоустрій населених пунктів. Богданна Корнійчук розповідає, найвища нагорода в роботі – це людська вдячність, адже працюють задля їхньої безпеки. Щоб зібрати гроші на допомогу Збройним силам, у Заліссях організували художній пленер. Картини, створені під час нього, продадуть на аукціоні, а гроші планують передати військовим. Кожен з майже 30 митців, які взяли участь, сам обирав пейзаж та техніку, в якій малюватиме свою картину. Видно, Залозецький костел Святого Антонія зовні малює Володимир Кунців. Маю надію, що моя картина продасться дорого і кошти підуть на допомогу нашим хлопцям ЗСУ. Всередині костелу ще декілька художників. Серед них викладачка художнього відділення Залозецької музичної школи Ольга Мищук. Каже, частина учасників – випускники цього відділення. Чим цікавий пленер для нас, що для художників, взагалі для дітей, це дуже професійно і, скажімо, творчо. Цьому, напевно, сприяє сама атмосфера, середовище. Дуже багато архітектури в Залозцях, старовини, вивченої і невивченої. Всього було 8 локацій, які могли обрати художники, розповів співорганізатор пленеру Василь Ільчишин. Це руїни замку, руїни костелу. Тут ми зараз знаходимося в такому живописному місці. Це є Горбатий міст дерев'яний, теж пам'ятка давня. Сьогоднішній благодійний художній пленер ми організували спільно музей, художня школа Залозецька, Залозецька селищна рада, а також долучилися активно учасники творчої групи «Удін і компанія» і допоміг нам ще трошки із матеріалами проект «Все найкраще дітям» від громадської організації «Кобза». Діана Ярошенко, новини на Суспільному. Тернопільщина.